І до нашої студії сьогодні завітала Оксана Качан, офтальмолог кабінету корекції зору та сухого ока комунального некомерційного підприємства «Обласна офтальмологічна лікарня». Доброго ранку. Добре. Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні ви нам допоможете розібратися, як же ж нам правильно вибрати ці окуляри, тому що, ну, перше, на що ми звертаємо увагу, це щоб завжди було гарно, щоб класно сиділо на обличчі, так, але ми інколи не задумуємось про їх практичність. Отже, для початку давайте розберемося, за якими признаками, критеріями спочатку виписують окуляри, кому їх варто носити. Корекція окулярами призначається практично всім людям, які не мають 100% зору. Крім того, корекція окулярів має бути обов'язкова для дітей до 18 років. Тому що якщо для дорослих людей це питання вибору, по великому рахунку, то для дітей це питання розвитку зорового аналізатору, можливості виникнення складних захворювань, в тому числі і аналізації. Ще однією категорією пацієнтів, людей, які мають обов'язково використовувати корекцію окулярами, це водії. Водії, які не мають гостроти зору по старим, скажімо так, стандартам, 40% в одне око, 60% в інше око. Mm-hmm. Тобто, якщо цей зір нижчий, ніж зазначений попередньо, то корекція окулярами має бути обов'язково. І окуляри також можуть виписуватись по суб'єктивним скаргам, по скаргам конкретної людини. Тобто, якщо, наприклад, людина працює з мілкими деталями, годинникарі, ювеліри, у них умови праці і потреби в зорі набагато вищі, ніж у середньостатистичної людини. Тому, звичайно, їм потрібно призначати окуляри по їх потребам. По їх необхідності. А якщо ж все ж люди вирішують відмовитись, там, наприклад, якщо і дитина не хоче носити окуляри, що робити в такому випадку? І як це може нашкодити самій дитині також? І людям, які відмовляються від окулярів? Ви знаєте, ви правильно ділите взагалі людей на категорію діти і категорію дорослі. Тому що якщо категорію дорослі, скажімо так, не використання корекції взагалі, чи то окулярами, чи контактними лінзами, може призвести до виникнення астенопії. Це розумна назва зорового напруження. Зорове напруження в певний час викликає просто суб'єктивні скарги, там почервоніння очей, тяжкість читання якогось тексту, тяжкість при тривалій роботі зблизька чи вдалечінь, якісь, можливо, відчуття блиску, якісь затуманення зору і так далі. І доросла людина, в принципі, може сама скоригувати, носити її окуляри чи не носити. Так? При більш тривалому невикористанні окулярів просто функціональні зміни викликають більш складні органічні зміни. Це зміни в кровообігу органу зору ока, це зміни в передньому відрізку ока і можуть викликати навіть запальні захворювання ока, кон'юктивіти, блефарити і так далі. Це ми говоримо про дорослих людей, скажімо так, більш свідомих. Коли ми говоримо про дітей, то тут питання вже не стільки в суб'єктивному бажанні, да, в суб'єктивних якихось скаргах. Якщо дитина не носить окуляри, а особливо до періоду певної пластичності, пластичним періодом називається період до 6 років, коли всі зміни негативні, які виникли в зоновому аналізатору, можна змінити назад. Тобто ці зміни можна повернути. Захворювання можна вилікувати практично повністю. Якщо в цей період окуляри не носяться, то зміни можуть носити такий характер, що дитина, яка не бачила до, там, наприклад, віку 18 років, вона і в подальшому бачити не буде. Що я маю на увазі? Навіть при максимальній корекції окулярами чи контактними лінзами дитина може не бачити. Більшість випадків косоокості, 80% косоокості у дітей можуть лікуватися просто окулярами. І якщо ці стани, вони називаються косоокість та амбліопія, не коригуються до певного вікового періоду, найчастіше це до 6 років, то вони викликають незворотні зміни, які потребують або оперативного втручання медикаментозного, апаратного, або й можуть не коригуватися взагалі. От, мені здається, зараз наші глядачі послухали ці всі наслідки, якщо не носити окуляри або невчасно їх придбати собі. Думаю, зараз просто кому прописані і хто ще задумувався, просто побіжать до крамниці їх вибирати. Але от на що нам звертати увагу, коли ми собі їх вибираємо? Тому що можемо піти до спеціалізованого магазину, а хтось може купити десь на руках у когось, так от, і таким чином також собі нашкодити. За якими критеріями варто вибирати собі окуляри для корекції? Ну, перш за все, більшість оптик, більшість офтальмологічних кабінетів при підборі корекції пацієнта орієнтується все-таки на суб'єктивні
враження. Тобто чіткість зору, контрастність зору, роздільна здатність і так далі. Але я маю сказати одне, що якщо окуляри підбираються, наприклад, після 5-ї години вечора, після якоїсь зорової або взагалі фізичної втоми у пацієнта, після того, як пацієнт не доспав, перенервував або тільки переніс якесь захворювання, немає значення, що це було ОРЗ чи якесь тяжке захворювання, яке лікувала стаціонарно, так? То гострота його зору може бути знижена через ці причини, а сила діоптрії може бути завищена. Тому, перш за все, варто орієнтуватись не тільки на суб'єктивні якісь ваші відчуття. Так? Треба правильно підходити до періоду підбору корекції, до загального стану, коли ці окуляри підбираються. Так? Крім того, все-таки ваша відповідь на запитання краще, чіткіше, видніше вам, контрастніше, все-таки може бути дуже суб'єктивно і не завжди правильно. Тому більшість гарно обладнаних кабінетів мають все-таки в своєму арсеналі певний перелік тестів, які перевіряють, наскільки дійсно вірна корекція в тому чи іншому випадку, наскільки вона завищена чи занижена. Тому все-таки я рекомендую підбирати окуляри не з рук, не тільки по суб'єктивним відчуттям, а все-таки у спеціаліста, який може перепровірити певну правильність і певну наявність негативних відповідей. Дякую вам. І також бачила на форумі, поки готувалася, читала, що люди от переймаються, чи брати лінзи з пластику, чи скляні, от наскільки це також буде впливати на зір. На сьогоднішній день технології настільки крокнули вперед, що по великому рахунку пластик, окуляри, які вироблені з матеріалів пластикових, вони по великому рахунку не поступаються своїм якостям скляним окулярам. Але по рекомендаціям Європейської та Американської академії оптометрії, окуляри все-таки мають певні обмеження. Наприклад, лінзи скляні не можуть бути використані у дітей та у людей похилого віку. Чому? Тому що ці окуляри більш травматичні. Коли б'ється скляна лінза оптична, так, вона б'ється на багато маленьких скелетів. Ну, в принципі, це кожен спостерігав, коли бив скло дома, дзеркало і так далі. Коли б'ється лінза з пластику, вона розбивається на декілька частин, на дві, на три максимум. Внаслідок цього це скло, ці частинки, вони не летять, чи то пластик, вони не летять в око і менше вірогідності травмування. Друге, що при високій діоптрійності лінз використання скляних лінз не зовсім показане, тому що вони як мінімум дуже тяжкі. Тому що пластичні матеріали, вони набагато легші, їх можна зробити набагато тоншими. І плюс існують певні обмеження по спеціальній корекції. Мається на увазі корекція призмами, корекція астигматизму, коли використання лінз скла, вона також обмежена певними межами. Тому я би не радила загострювати свою увагу саме на виборі пластику чи на виборі скла. Це залежить від вашої оптичної корекції, від вашої потреби і від того, насправді, скільки функцій ви хочете закласти в ці окуляри. Тому що покриття будь-які від подряпин, від забруднень, від поляризаційне покриття і так далі, технічно буває набагато легше покласти на пластикові лінзи. Ну, я думаю, в цьому розібрались. Тепер ті, хто кого хвилювало це питання, тепер знають, на що ж все ж звертати увагу. І не можемо не зупинитися зараз влітку на тому сонцезахисні окуляри. Чи є їх необхідність взагалі? Тому що багато з цього також питань. Люди кажуть, та я не буду їх купувати, навіщо вони мені необхідні? От чи необхідні вони влітку все ж? Наскільки вони допомагають оку? Для чого взагалі були придумані сонцезахисні окуляри? Це засіб захисту від ультрафіолетового випромінювання. Якщо років 50, 100, тим більше назад, використання сонцезахисних окулярів було не настільки актуальним, тому що інтенсивність ультрафіолетового забруднення, що залежить від екологічної ситуації насамперед, так, було набагато нижче. На сьогоднішній день інтенсивність ультрафіолетових променів набагато зросла.
І відповідно захист від них потрібен набагато інтенсивніший, набагато сильніший. Структури, які відповідають за поглинання ультрафіолетових променів, надлишкових в першу чергу, це кришталик і це пігментний епітелій сітківки. Не дарма на сьогоднішній день кількість випадків захворювання на катаракту та на вікову макулодистрофію або вікову дегенерацію макули набагато збільшилася. В першу чергу, в тому числі і за рахунок такого інтенсивного ультрафіолетового випромінення. Тому використання сонцезахисних окулярів, тим більше в нашому кліматичному поясі, є обов'язковим в період не тільки літа, тому що літо у нас таке досить розтягнуте поняття. Воно у нас починається з середини весни і закінчується з серединою, а то й кінцем осені. Так? Крім того, я хочу сказати, що сонцезахисні окуляри мають використовуватися людьми, які полюбляють активний відпочинок в місцях з засніжених, рекреаційних засніжених місцях. Тому що ці місця частіше всього розташовані вище над рівнем моря. І за рахунок відбиття, відзеркалення ультрафіолетових променів від снігу, їх негативний вплив подвоюється, а то й потроюється. І в першу чергу на ті структури, про які я сказала. Тому якщо ви не тільки влітку, а й якщо ви їдете кудись на відпочинок, там багато снігу, беріть з собою сонцезахисні окуляри обов'язково. Ось так, запам'ятайте. Ну і також женемося за моду, за трендами і обираємо для себе там якісь різнокольорові, так? Ну, дівчата, та й хлопці також зараз дуже люблять там якісь жовтенькі, рожеві чи світлоблакитні. От чи допомагають вони нашому оку, чи все ж це шкодить? Якщо ми говоримо про окуляри, в яких всі параметри збережені, так? Захист від ультрафіолету присутній, всякі покриття, матеріали, вони всі являються якісними. Якщо ми говоримо конкретно про колір, то існує певна така залежність. Значить, якщо окуляри мають темне затемнення темних, темно-сірих, темно-коричневих кольорів, воно має більший захист для ока, ніж затемнення кольорове. Чому? Тому що в більшості випадків, коли ми одягаємо будь-які окуляри, навіть практично прозорі, зіниця у нас розширюється. Це відбувається рефлекторно, незалежно від нашого бажання, незалежно від умов освітлення навіть. Так? І якщо ми маємо затемнення більш в сторону темних кольорів, от оце ось проникнення променів, які через більш ширшу зіницю більш активно потрапляють на сітківку, на кришталик і відповідно викликають більш активне ураження, воно менше, набагато менше, ніж якщо ми беремо сонцезахисні окуляри рожеві, блакитні, зелені, жовті, як їх там багато ще може бути. Так? Але існує деякі патології, які потребують навпаки кольорових фільтрів. Вони не обов'язково мають бути візуально видимі. Так? Наприклад, при глаукомі прийнято використання зелених фільтрів. Тобто темно-зелені окуляри, я саме говорю темно-зелені, а не світло, так? Вони у пацієнтів з цією патологією більш показані і викликають менше ураження нервових волокон. Навіть говоримо не про сітківку, а про волокна зорового нерву. Ну це вже якщо так прописано, так, лікарем ось такого кольору. А от ті, що зараз модні, краще над цим задуматись, чи брати такі, чи ні. Я вам дякую. Я думаю, багато розібрали сьогодні з цієї теми питань, і ви тепер знаєте, як собі правильно вибирати окуляри і сонцезахисні, і для корекції зору. І знаєте, що це питання краще не відкладати. Оксана Качан, офтальмолог кабінету корекції зору та сухого ока комунального некомерційного підприємства «Обласна офтальмологічна лікарня» сьогодні була у нас в гостях. Я вам дякую.